В ефірі новини на Д1 у студії Руслана Козиряцька. Вітаю вас. Ми працюємо наживо і вже готові підбити підсумки четверга 30 липня. І коротко про головне. Чорний дим накрив лівий берег. Пожежа сталася на Дніпровському метизному заводі. Новий метод боротьби з амброзією тестують у Дніпрі. Виробник обіцяє, за 3 тижні шкідливих рослин не буде. Плавці зі всієї України з'їхалися на перший етап Кубка України. Густий чорний дим та різкий запах хімікатів. У Дніпрі горів метизний завод. Пожежа сталася у 4-поверховій будівлі по вулиці Столєтова. Горіла асфальтна крихта та відходи рубероїдного покриття. Вогонь охопив близько 2,5 сотень квадратних метрів. Ліквідувати загоряння вдалося за годину після сигналу в ДСНС. З вогнем боролися більше 20 рятувальників. Загиблих та постраждалих немає. Коронавірусний антирекорд в Україні. За останню добу зафіксували майже 1200 нових випадків COVID-19. За даними міністра охорони здоров'я Максима Степанова, найбільш уражені Київ, Львівська, Рівненська та Івано-Франківська області. На Дніпропетровщині минулої доби виявили 30 інфікованих. За даними Дніпро-ОДА, інфекцію підтвердили у 16 мешканців Дніпра, 10 Кривого Рогу та у 1 кам'янчанина. Захворіли також по 1 мешканцю Дніпровського, Петропавлівського і Петриківського районів. На сьогоднішній день по місту підтверджено 691 позитивний результат. Одужало вже 539 осіб. В 21-й лікарні на сьогодні очікують свого результату 13 пацієнтів. Загалом за весь час пандемії в Україні захворіло 68 794 людини. З них 4853 дитини, а також 8576 медичних працівників. При цьому загалом одужало 38154 людини, а летальних випадків – 1673. За професіоналізм та відданість лікарі Дніпропетровщини отримали державні та обласні нагороди. Від імені голови обласної ради Святослава Олійника медикам подарували наручні годинники. Серед відзначених – головний лікар обласної дитячої лікарні Олександр Хитрик. Почесну грамоту Ради національної безпеки і оборони України отримав Олексій Волков, завідувач відділення анестезіології та інтенсивної терапії Кам'янської міської лікарні номер 9. Загалом обласні відзнаки вручили 16 лікарям. Лікарям Дніпра та Кам'янського ще 4 передали держслужбовцям, які були задіяні в боротьбі з COVID-19. І до інших тем. Двоє людей постраждали в ДТП на перехресті Янтарної та Калинової у Дніпрі. Інцидент стався близько 11 ранку. Вантажівка повертала з Янтарної та не пропустила пасажирський автобус. Удар ваговика припав на задню частину автобусу. З його вікон повилітало скло. Деякі пасажири отримали поранення. Двох постраждалих госпіталізували до лікарні. Слідчі дії по справі тривають. Безпечні хімікати. У Дніпрі тестують новітній метод боротьби з амброзією препаратом вітчизняного виробництва. 3 роки він проходив клінічні дослідження. Наразі фірма-виробник проводить безкоштовну експериментальну обробку. Перші результати обіцяють за 15 хвилин, а повне знищення шкідливих рослин має статися за 3 тижні. Як запевняють виробники, інноваційний хімічний препарат не шкодить тваринам та культурним рослинам, а діє виключно на пагони амброзії. Основу складають препарати магнієвої сполуки. Також сюди додається стабілізатор, вітамінний комплекс. І в цілому цей препарат є екологічно безпечним. Ідеальна обробка вважається з іюня по кінець іюля, до того моменту, коли рослинність почала цвісти. Во-первых, ми вирішуємо питання одразу ліквідації послідуючих появлення нових рослин. Во-вторых, ми препятствуємо виникненню алергії у людей.
Соціальні працівники Дніпропетровщини отримали партію гуманітарної допомоги. Акція проходить у рамках спільного проєкту Мінсоцполітики та ЮНІСЕФ і спрямована на посилення соцзахисту дітей, які повернулися з інтернатів додому під час пандемії. Для роботи з вразливими родинами засоби індивідуального захисту отримають майже 800 працівників служб у справах дітей Дніпропетровщини. Набори розраховані на 2 місяці використання. Крім нашої області, проєкт втілюють ще в 4 регіонах. Крім медичного захисту, його ініціатори надаватимуть підтримку та допомогу родинам, які на обліку у соцслужб. З медичних масок також туди будуть входити рукавички, це ось такий набір, дезінфікуючі засоби. Там також у нас далеко в машині будуть бахіли. Близько 19% дітей, які живуть в інтернатах, мають родини. Тобто діти з інтернатних закладів повернулися до своїх родин, які не могли їх виховувати. Наша задача проєкту – промоніторити, що відбувається в цих сім'ях, в яких умовах живуть діти. Соціальні працівники пішли у родини, засоби безпеки придбавали власним коштом, деякі території забезпечували, об'єднані територіальні громади забезпечували своїх працівників. Прісноводні медузи заполонили річку Дніпро. Організми, яких більшість містян раніше зустрічали лише в морі, цьогоріч чудово себе почувають у водоймах обласного центру. Їх настільки багато, що ті плавають навіть на мілині. Так, кажуть фахівці, активно розмножуються. Чому так сталося саме цьогоріч? Вікторія Журавель розкаже. Близько сантиметру завбільшки, прозорі та без яскраво виражених щупальців. Таких водяних мешканців дніпряни спостерігають в річках цього літа. Найбільше медуз в озерах або місцях, куди їх приносить течією. На дуже проточних ділянках її можна і не побачити, а в затишній ділянці її може заносити хвилями, де вона концентрується і створює ефект великої чисельності. Личинки медуз жили в наших річках завжди, кажуть біологи. Зазвичай ті перебувають на дні, налипають на каміння. Цьогоріч не надтепла зима та висока температура води дали змогу медузам плодитися. Медузи відпочковуються і починають свій життєвий цикл, тобто починають живитися та розмножуватися. На підтвердження того, що медузи стали постійними мешканцями річки Дніпро, тих запустили до акваріуму, що на Монастирському острові. Наловили просто навпроти, на пляжі. Тут відтворили звичні умови життя медуз. Підтримують температуру води не менше 25 градусів, а годують інфузорією-туфелькою. Чому б не наловити медуз, якщо вони є і мало хто їх бачив? Тобто ми сподіваємося, що такий новий мешканець акваріуму приверне більшу увагу відвідувачів. Медузи, що водяться у наших водоймах, не загрожують ані людям, ані річковій екосистемі, твердять спеціалісти. Їхні щупальця занадто тонкі, аби зашкодити. Дорослі особи гинуть щоосені, коли вода холоднішає. А ось скільки проживуть медузи в акваріумі, не знають навіть самі біологи. Та сподіваються, що наступного року зможуть побачити процес народження маленьких медуз. Вікторія Журавель, Андрій Сергієв, Віталій Шалдов. Новини на Д1. Замість смуги перешкод – селянський узвіз. Дніпровські велосипедисти влаштували собі випробовування. У повному екіпіруванні група спортсменів проїхалася розмитим селянським узвозом. Свій спуск екстремали зафільмували на камери. За їхніми словами, звичайному велосипедисту без належної підготовки подолати цей шлях буде вкрай важко та небезпечно. Нагадаємо, міська рада взялася ремонтувати селянський узвіз, однак процес переслідують постійні негаразди. Спочатку дорогу розмив дощовий потік, потім – каналізаційний. І до новин на Сході. Ворог продовжує провокувати наших захисників на Донбасі. За даними штабу ООС, 30 липня зафіксовані 2 факти режиму припинення вогню. Втрат серед українських військових немає. Гатили поблизу Оріхового та Новотошківського з підствольного гранатомету та стрілецької зброї. Вогонь був неприцільним, тож українські воїни на провокації не відповідали. Крім військових ЗСУ, в районі ООС працюють і підрозділи ДСНС. За останню добу сапери здійснили розмінування площі у 6 гектарів. Громадяни України можуть бути впевненими у тому, що їх Збройні Сили завжди готові виконувати завдання із захисту суверенітету та територіальної цілісності нашої вітчизни – захистити мир і спокій українців. Крім українських військовослужбовців, у районі проведення операції належно виконують завдання й інші підрозділи об'єднаних сил.
Зокрема, 94 невідомих вибухових пристрої знайшли підрозділи ДСНС під час розмінування за заявками мешканців прифронтових населених пунктів Донбасу. Спортсмен, чия воля сильніша за тіло. 5 років тому під Маріуполем тоді ще 11-річний Микола Нижниковський внаслідок вибуху російського снаряду втратив руку та обидві ноги. Попри тяжкі удари долі, хлопчина не здався і тепер встановлює рекорди України з плавання на відкритій воді. І не збирається зупинятися на досягнутому. Тему продовжить наш власний кореспондент у Києві Вадим Коробенко. У 2015-му він вижив усупереч обставинам, а сьогодні демонструє надможливості людського організму, встановлює національні рекорди та націлений на паралімпійське золото. Після численних операцій та тривалої реабілітації Микола Нижниковський вирішив займатися плаванням. Хлопця підтримали зірки спорту, зокрема рекордсмен світу з плавання Олег Лісогор, який у підсумку став його тренером. 6 місяців спільної роботи і Микола готовий до свого першого спортивного досягнення. Це буде перший заплив на відкритій водоймі і, можливо, не останній, і, можливо, Колі теж сподобається плавати не тільки в басейні. Сьогоднішньою задачею, там 400-500 метрів, я думаю, він спорається на всі 100. Відмінна техніка, помножена на несамовиту жагу до перемоги, дають результат. 16-річний Микола Нижниковський вільним стилем перепливає Дніпро. Він стає першою людиною з ампутацією одразу 3 кінцівок, якій підкорилася така задача. Схоже, до такого результату не були готовими ані тренери, ані представники Національного реєстру рекордів. Он показал фантастическое время 13 минут 45 секунд. Дистанцию мы будем мерить по Google карте, но она минимум составляет порядка 400 метров плюс-минус 50. Никто не ожидал такой скорости и техники. Я думаю, что это далеко не последнее его достижение. А от новоспечений рекордсмен до результату ставиться спокійно. Хлопчина переконаний, попереду на нього чекають нові, не менш серйозні виклики. Стал течення, но я не почувствовал никакого течения. Единственное, что более-менее, что я почувствовал, возле как подплывал. Чувствую себя хорошо, прошел заплыв очень быстро, ничего не понял. За словами Олега Лісогора, Микола має відмінні шанси стати професійним спортсменом-паралімпійцем. Відпочивши після встановлення національного рекорду, вони знову візьмуться до справи. Попереду відбір на головні змагання чотириріччя. Треба визначитись з групою його інвалідності, треба визначитись з дистанціями, які він може і буде плисти. І далі вже там не буде, я думаю, що ніяких проблем з попаданням у збірну та якихось виконання нормативів, а також боротись за медалі, він вже готовий. Збірна України з плавання серед людей з інвалідністю є однією з найсильніших у світі. Паралімпійські ігри мали відбутися цього року в Токіо, але через коронавірус їх перенесли на 2021. Вадим Коробенко, Сергій Салій та Владислав Казаков, Київське бюро телеканалу «Д1». Мантри живопису – персональна виставка художника Тараса Триндика проходить у Музеї українського живопису. Дніпровський митець не гаяв час на карантині і створив аж 40 картин. Відомий як абстракціоніст, Тарас Триндик цього разу писав пейзажі. Сам майстер каже, картини вийшли яскраві та життєствердні, та прагне, щоб вони дарували відвідувачам позитивні емоції, яких їм так бракувало на карантині. Была идея показать, немножко вывести людей из депрессии, как бы вот этого состояния, чтобы люди немножко соприкоснулись с чем-то красивым. Слово «мантра» переводится как «ман-ума», то, что «тра», то, что успокаивает. Я подумал, что в теперешней ситуации, которая происходит в стране, она более как бы органичная, просто хочется, чтобы люди немножко успокоились, расслабились, разгрузились. Нафтова афера. У Кривому Розі виявили завод із виробництва контрафактного пального, яке реалізовували через місцеву мережу АЗС. Служба безпеки України встановила, у чорних схемах брали участь кілька комерційних структур. Підпільне підприємство працювало на базі покинутого заводського приміщення. Готову продукцію збували на 6 автозаправних станціях. Під час пошуків правоохоронці також виявили обладнання, резервуари різного об'єму, 3 бензовози, а також бухгалтерську документацію та чорнові записи. За фактом відкриті 2 кримінальні провадження, на майно накладений арешт.
Риба у річці Томаківка гине через спеку. Такого висновку прийшли фахівці Марганецького центру досліджень. Масову загибель риби помітили мешканці села Городище і звернулись до Марганецького виконкому. Ті з фахівцями лабораторії санепідемстанцію взяли проби води і провели хімічні дослідження. PH води або кислотність води становить 9,2 при нормі 6,5-8,5. Запах цієї води гнилосно-рибний такий. В частині річки були такі заплави, де вода стояла. Там було і 25, і 30 градусів. І кисень, ну це така моя версія, було витіснуто. То гідробіонти, риби, черепахи, раки, вони гинуть. І тому можлива така версія, що це було в результаті спеки. Як змінилися дороги «Укравтодор» за 9 місяців? Очільник агентства доріг Олександр Кубраков розповів про досягнення його команди. Нині ремонтують 3900 кілометрів українських шляхів із запланованих на цей рік 4200 кілометрів. Кубраков зауважив, що вже на кінець літа до 2500 кілометрів будуть готові у верхньому шарі. За його словами, за 9 місяців роботи його команди «Укравтодор» підписав договори на суму майже у 107 мільярдів гривень. Це включає чинні контракти попередніх років і нові проєкти та роботи на 2020 та 2021 роки. Глиняна арт-терапія. У Дніпропетровському центрі соціальної підтримки «Добре вдома» благодійники провели творчий майстер-клас. За підтримки Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність» дітлахи отримали уроки арт-терапії та змогли власноруч виготовити казкових глиняних героїв. У рамках програми фонду «Ми зможемо» для вихованців інтернатів та соціальних притулків регулярно проводять гуртки, майстер-класи та творчі конкурси. Глина полезна, полезна лепка, полезна, потому что это работа руками, а все, что мы делаем ручками, все всегда для мозга полезно. Мелкая работа развивает определенные зоны в мозгу, которые отвечают даже за коммуникацию, за речь, конечно, развивает память, конечно, терпение, конечно, даже трудолюбие. Мы хотим, чтобы раз в неделю по возможности мы встречались и занимались. То есть раз в неделю – это, в принципе, вот тот хороший такой вот профилактический способ для деток. Опять же, снятие стресса там в конце недели, в четверг, в пятницу мы планируем ездить. Плюс, конечно, я говорю, это очень классный плюс к развитию ребенка. И мы видим действительно результаты очень хорошие. Поэтому мы хотим, чтобы «Добрые в дома» тоже были в нашем социальном проекте «Мы сможем», а чтобы дети все вместе работали, трудились над собой. І про новини спорту. 144 спортсмени з усієї країни з'їхалися до Дніпра на перший етап Кубка України з плавання. Це дебютні офіційні змагання після загальнонаціонального карантину. Вік атлетів, які боролися за нагороди, необмежений. Найголовніше – рейтинг плавців. Дмитро Харлов продовжить. В басейні місцевого «Метеору» змагаються спортсмени з більш ніж 20 областей України. Ользі Медведєвій 15. Торік на міжнародних змаганнях в Австрії плавчиня вирвала бронзу. У Дніпрі ж на дистанціях у 50, 100 та 200 метрів брасом дівчина з Донеччини зупинилася за крок від п'єдесталу. В усіх вирішальних запливах посівши четверте місце. Каже, викладалася на повну, втім далася в знаки тривала тренувальна пауза. Карантин повлиял на результаты, потому что это все равно отсутствие воды, а вода – это, ну, это основа пловца. Проте не все втрачено. Вже за місяць в Харкові стартує другий етап Кубка України. Эти соревнования являются заключительными в соревновательном периоде, который должен был закончиться Олимпийскими играми, чемпионатом Европы и чемпионатом Европы среди юношей. Но так как этих соревнований не было, мы разбили эти два соревнования и проводим здесь первый и второй этап. 21-річний кам'янчанин Владислав Дмитрук – володар національного юнацького рекорду. На Дніпровській воді з результатами 28-89 та хвилина 03-63 виборов дві бронзи на полтиннику та сотці брасом. Все-таки получили удовольствие и результаты порадовали. Это самое главное.
Золото, срібло та бронза. Повний комплект нагород зібрала 14-річна майстриня спорту з Кривого Рогу Аліна Ткаченко. Чемпіонка України одразу на декількох брасових дистанціях, досвідчена бойкиня на місцевих стартах різних рівнів. Втім, за кордон відстоювати честь країни Аліна наразі не виїжджала. Отобралась на чемпіонат Європи, но из-за всей этой ситуации с карантином не получилось поехать. Аліна каже, все ж сподівається потрапити на перенесену континентальну першість і зізнається, вже зараз ставить перед собою більш амбітні цілі. Далі йде чемпіонат світу і Олімпійські ігри вже. Учасники з Дніпропетровщини на першому етапі кубка загалом вибороли 36 нагород різного гатунку. Дмитро Херлов, Інна Таранець та Андрій Лисенко. Новини на Д1. І про погоду на п'ятницю. Синоптики прогнозують дощі та грози, вітер західний до 10 метрів за секунду. Температура повітря вранці 19 градусів, вдень потеплішає до 26. На цьому випуск завершено. У студії працювала Руслана Козиряцька. Гарного вам вечора, бережіть себе і хай щастить!